Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. 12:20 на студійних годинниках. Сьогодні 10 листопада. Ми з вами говоримо на тему екології. Олександр Пашненко та Юлія Сафронова, запрошуємо вас до розмови. 20 жовтня в Запоріжжі обговорили екологічний порядок денний. Що таке екоадженти і навіщо, власне, вони потрібні Запорізькій області, з'ясовуватимемо сьогодні у нашій програмі. Тож долучайтесь, ютуб-канал Суспільне Запоріжжя і наш офіційний сайт zp.suspilne.me. Для того, щоб з'ясувати питання, які я назвала трішечки раніше, ми запросили до студії Олексія Стояновського, консультанта у проєктах міжурядової співпраці Україна-Нідерланди з питань біомаси і сталого розвитку, учасника екологічного об'єднання представників громадськості та науковців «Екокоаліція». Добрий день. Вітаю вас. А також Олександра Притулова, одного з підписантів екоадженчів, ну і президента Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнська федерація СПАС. Добрий день. Добрий день. Пане Олексію, перше питання до вас. Сьогодні Всесвітній день науки за мир і розвиток. На вашу думку, наука якось допомагає все-таки розвивати та посилювати екосвідомість запоріжців? Ну, звісно, запоріжцям в цьому плані не пощастило в тому, що дуже складне місто, в якому нам довелося народитися, там чи кому жити, переїхати сюди. І без науки тут ніяк не розберешся про те, що нам добре, що нам погано, що на нас впливає. І відповідно прогнозувати, відповідно приймати рішення в таких складних ситуаціях, в яких ми знаходимося, нашого міста, ніяк без науки, без наукових знань, причому не просто там застарілих наукових знань, а нам ще й потрібні найсучасніше, все, що є найсучасніше. Поясніть, будь ласка, нашим слухачам і глядачам екоадженти, що це таке взагалі? Ну, екоадженда, слово з англійської, адженда означає порядок денний. І, відповідно, екологічний порядок денний, як правило, робиться свідомою громадськістю для управлінців або для депутатів, які теж прийматимуть управлінські рішення. Зараз стало модним, я би навіть сказав, в Україні. Ну, це добре. Прийшов час висувати такий, знаєте, наказ для новообраних, для тих, хто обирається, для нової влади. І от екологічний наказ, відповідно, це і є екологічний порядок денний, тобто те, що громадськість і в цьому випадку, в нашому випадку, науковці ставлять для нової влади на реалізацію. Тобто ми визначилися, екоадженти, аджента порядок денний, екоекологія. В Запоріжжі є громадські організації, представництва загальноукраїнських екорухів, активісти, які, власне, намагаються порушувати, вирішувати якось ці питання. Навіщо тоді ще й екоадженти? Дивіться, в кожному місті, в кожному населеному пункті, в принципі, в країні, ну, зараз міські вибори, тому ми говоримо про наше місто, в кожному місті є своя специфіка. І в громадськість, і в даному випадку я ще підкреслюю, наукова громадськість для нашого міста, в нашому місті складна екологічна специфіка, і тому відмінність нашого екологічного порядку денного, от цього, від всіх інших в Україні, абсолютно всіх інших, в тому, що це написано спеціально для Запоріжжя. І, в принципі, воно не дуже підходить, скажімо, там для інших міст. Можливо, для інших міст не потрібно такі завдання, як у нас. Тому що ми далі перейдемо до того, що екологічний порядок денний для Запоріжжя полягає в тому, що екологічні його проблеми лежать не в екоплощині. А в чому? Вони лежать в засадах, на яких збудоване це місто, і ці засади потрібно змінити. Тобто науковці знають краще за громадськість, за громадських активістів, і хочуть довести, що лише вони
мають право працювати, співпрацювати з владою у вирішенні цих питань. Так чи ні? Ні, не так. Науковці, просто кожен має виконувати свою роботу і своє завдання. І до того ж, науковці, вони також громадськість, вони також живуть в цьому місті. І йдеться про якраз, ну, різні є науковці. Тобто ми говоримо про небайдужих професійних науковців, які зробили свою роботу для того, щоб нею могли користуватися і громадськість, і депутати. Власне, самі екоадженти були прописані напередодні виборів. У процесі кандидати в депутати, серед яких був тоді і пан Олександр, підписували чи не підписували їх. Пане Олександре, вас знають як головного спасівця, як людину, яка веде і пропагує здоровий спосіб життя. Чому підписали екоадженти? Це більше була реклама для вас як кандидата чи щось інше? Юль, ну якщо, дякую за запитання. Якщо брати концепцію виборчого процесу від тої політичної сили, де йшов, то ми акцент не робили на екологічних програмах, бо навпаки, скажімо так, у нас було трішки інше розуміння. Я, скажімо так, я тут не зовсім як президент Всеукраїнської Федерації Спас, і не зовсім як кандидат. Хоча я підписан тут як людина. Як Але підписан? Я є ще директор Запорізького обласного управління групи громадських організацій «Руна», розвиток українського народу, який розвивається в Україні, і яка реалізовує тут програму, екологічну інвестиційну програму «Париж-15». Це досить складний процес, і це 12 напрямків основних, і Запоріжжя також входить тут. Основна проблема, я підтримую пана Олексія, саме не, навіть не в екологічній площині дійсно стоїть. І це підраховано науковцями. Справа в тому, що якщо подивитися екологію, це сьогодні похідна від нашої економіки. Якщо подивитися на нашу економіку, і умовно, це будь-який вам науковець скаже, економіст вищого порядку, мається на увазі не ті, які, ну, розумієте, просто рахують там якісь чужі гроші, а економіст вищого порядку, саме теоретик, концептуальщик. Будь-яка економіка розділяється на дві типи економіки. Перша – торгівельна економіка і друга – фондова економіка. Так от свого часу ми були шостий по величині, по потенціалу, економічному потенціалу міста в Європі взагалі. Зараз, ну, питання немає, да? Справа в тому, що і Україна зараз вся, якщо брати сегмент торгівельної економіки, то сьогодні 92% лежить в сегменті торгівельної економіки. Це що таке? Це умовно ресурс, це те, що ми випробували, якісь корисні копалини чи щось, і продали кудись. Торгівельна економіка. Політика – концентрована економіка. То, безумовно, що ви хочете від політики сьогодні? Вони будуть виконувати функції від того, що, ну, хто платить, той замовляє музику. 8% – фондова економіка. На Сполучені Штати – 92%, навпаки, дзеркальне відображення. 92% – це фондова економіка, 8% – сегмент торгівельної економіки. Японія – 95% на 5%. 5 торгівельна, 95 фондова. Радянський Союз свого часу був 85 на 15. 85 фондова, 15 на, значить, торгівельна економіка. Що треба змінювати? Треба змінювати саму концепцію. І розумієте, що відбулося в Запоріжжі 20-го. Вибори – це просто використання, Олексій мене підтримає, використання, скажімо так, моменту, да? Саме так. Але треба цей момент, бо багато хто кричав, і ми знаємо, ті, хто пройшли, вони зараз, от послухайте, місяць-два вони забудуть про екологічну проблему. А ми бачимо в корні, розумієте? І багато різні партії, різні громадські діячі прийшли, і був завдяки Олі Вакала, завдяки Олексію, був проведений мозговий штурм, де визначені основні проблеми, і визначено, що запропоновано буде Запоріжжю, ми пропонуємо, депутатам новим, неважливо, хтось пройшов, хтось не пройшов, змінити концепцію. А що таке концепція? Це науково-теоретичний труд, умовно, який мусить змінюватися 3-4 роки як мінімум. Розумієте? І який визначає напрямки розвитку міста, які мусять на регіональному рівні законодавчо бути затвердженими. То, от пане тоді... Олександре, ваш підпис був щирий, від душі. Підтвердження того, що ні, ви... не від душі. Він був прагматичний. Розумієте? Те, що від душі, мені подобаються, розумієте, подобаються пісні, подобаються картини, розумієте, музика добра. Я поважаю Реді Вячеслава Васильовича. Я дуже люблю слухати цю музику класичну. А те,
дещо прагматична, я чітко розумію, що екологічні проблеми вбивають наших дітей. І ми мусимо з цього питання, спас, не спас, екологічний порядок денний, політичні партії, ми мусимо чітко розуміти, що сьогодні оце повітря, воно впливає ще на генетику. Про це не говорять. Це впливає на наші захворювання, щитовидки, онкологія і таке інше. Он Михайло Григорійович Арсаянц, він не вилазить із цієї з роботи, він там добами цілими чергує. Онкодиспансер протипухлинний. Тому все дуже просто. Ми вбиваємо наше майбутнє покоління. Ми взяли майбутнє в борг у наших дітей. Все. Якщо ми так підійдемо, все буде гарно. Якщо це буде розуміти мер, який продовжить розпочати, якщо це буде розуміти депутати, які, ну, перший місяць – це ейфорія, другий місяць – треба працювати. Ми пропонуємо формулу роботи. Все, я замовкаю. Яка це формула? Да. Які перші кроки, щоб змінити ситуацію? Ні, ну, абсолютно правильно сказав пан Олександр, і з цим погодились. Справа в тому, що всі учасники, а взяли участь в цьому кандидати, які представляли 7 різних політичних сил, плюс ще кілька заявили про те, що вони згодні, але там в тому числі через епідемію не взяли участь. Тому всі погодились з тим, що, ну, це абсолютно нагально, абсолютно необхідно, і потрібно ставити це в якості завдання змінити концепцію розвитку міста, ґрунтовно змінити, не косметично. Вона має бути змінена таким чином, щоб ми знали, яке все місто має знати, яке Запоріжжя ми будуємо. Не живемо так, от як нам запрограмували, і ми по цьому живемо, читаємо там в підручниках, що нам його запрограмували таке місто в кінці 20-х років більшовики, так, в Москві придумали. А ми вже більшовиків немає 30 років, а ми продовжуємо по тих рейках їхати і косметично щось там латати. Ні, це повинна бути задача для всього міста, причому не лише для депутатського корпусу, задача в тому, щоб вони вміло взяли, очолили цей процес, вони мають справді це все внести рішеннями певними, але вони це мають робити з усією спільнотою, науково виважено, громадсько і з населенням, безумовно. Населення Запоріжжя має знати, що з ним відбувається і куди це ми йдемо. 20 жовтня говорили і про те, що потрібен новий напрямок розвитку міста замість насадженої індустріалізації, власне, те, про що ви говорите. Угу. Що це означає? Все зламати, як у 90-х, у 1990-х роках на селах зламали ферми, зламали господарчі споруди, щоб не платити за землю, і залишити голу землю, щоб вона самовідроджувалася і повітря самоочищувалося, чи що це означає? Ви знаєте, це я вам скажу так. От, по-перше, в чому ситуація? Ми починали з того, що у нас перед нами стоїть дуже складна задача. Що це таке? Це означає, що у нас, уявіть собі, ми знаходимося в ржавому потязі, в якому сидить 700 тисяч людей, чи скільки там нас. І це і ржавий потяг, і ржавими рейками їде кудись в прірву. І, ну, просто так ця ситуація не вирішується. Тому у нас не стояло завдання сказати, куди саме піде місто, та ми ще й не маємо права це зробити. Скажімо так, ну, деякі з учасників мають свої напрацювання, тому що тут була сформована, кілька останніх років вона формувалася природнім шляхом, але буквально десь місяць тому формально була сформована науково-експертна рада з сталого розвитку з дуже фахових людей, авторитетних в Запоріжжі науковців. Це справді авторитетні і порядні люди в Запоріжжі. Для чого це було? Щоб поставити задачу. Задача має бути ця вирішена, але це моделювання, це серйозне моделювання, це серйозна робота, яка має бути розглянути різні альтернативи, як нам іти, куди нам іти, що нам робити з тим, що в нас уже є. Це я вам так не можу відповісти. Це не серйозно буде з моєї точки, ну, з мене, що я скажу, треба робити так і так і так. Ну. Але ламати все-таки не треба. Дивіться, таке завдання, як ламати, не ставиться. Йдеться це управлінські речі. В чому я є фахівцем? Так, фахівцем з теорії управління. Це системний аналіз, те, що я вивчав.
Це в розум, це робота інтелекту. І причому професійного інтелекту, серйозного інтелекту, який має потрібно моделювати тут багато чого. Моделювати те, в чому знаходимося, моделювати, прогнозувати майбутнє, разом обраховувати, які альтернативи є. Далі це виносити, приймати складні рішення, навчитися нарешті консультуватися нормально, брати в консультацію і пояснювати всьому нашому пасажирам, нашого 700 тисяч пасажирів. Бо це треба нам всьому цьому навчитися. Але чим швидше, бо у нас немає часу справді. Реально, ми це говоримо, а комусь уже він не може сидіти і говорити. Все, його час пішов. До 28-го року пасажири зрозуміють, що потрібно їм? Пасажири, звісно, би зрозуміли. Я не говорю за всі 700 тисяч, але більшу частину все-таки пасажирів можна було би проінформувати, якщо одразу за це взятися. 28-й рік ви трошки навіть далеко взяли. А каденція ця, куди 28-й рік? Вона на 5 років, ця каденція. Тобто, але у вас план розвитку, стратегія розвитку до 28-го року? Це не у мене, це так прийняла міська рада минулого скликання. Ви торкаєтесь цієї стратегії? Можна, Олексій, я добавлю, дивіться. Справа в тому, що можна воза штовхати попереду паровозу, розумієте? І ми приїдемо, знаєте куди, по швидкості воза. От що торкається з сучасної стратегії, яка вона прийнята, не в образу сказано, там розумні люди, так звані, які вони десь щось вони чули, вивчали. Справа в тому, що я ще раз кажу, що от я вже декілька років вивчаю, як науковець, дійсно вивчаю це питання, проблему. Бо коли я виходив у Фейсбуці, наприклад, коли я кажу, ми вбиваємо наших дітей, я відповідаю за свої слова. Розумієте? І причому за мною стоять дійсно науковці, доктори наук через компанію «Руна», не компанію, громадська організація, яка володіє технологіями сьогодні. І хочу сказати, що ми свого часу було створене координаційне коло «Запорожці», де ми нову меру тоді, в 2015 році, запропонували створити робочу групу по створенню концепції. Проблема управління, я Олексія тут підтримую, в тому, що будь-яка система управління, вона повинна бути жадна до нової інформації. І якщо приходить нова інформація, мусить негайно створюватися, прослуховувати цю інформацію. Вся проблема в тому, що як ми тільки отримуємо якусь посаду, кресло, куча паперів, і нам ніколи почути. От просто прийдіть, будь ласка, до будь-якого чиновника, він отак папери буде підписувати, слухати вас, от черговий прийшов. Для цього створюється оцей екологічний порядок денний. Чули та не дочули. Почали створювати стратегію. Бо хтось, який працює 20 років там на посаді, чув слово стратегія. По логіці, спочатку створюється концепція. Розумієте? Це створюють жерці, науковці, це створюють люди духовні, люди науки, такі як професор Рильський, розумієте, такі як Олексій створюють. І по концепції згідно напрямків. Створюється гнучка стратегія, коли мені кажуть стратегія до 28-го року, вона може концепція, яка змінюється, там написано мусить бути. А стратегія в цих умовах інформаційного суспільства, коли ми до 28-го року заплануємо конвертерний цех на Запоріжсталі, а до тут уже прийдуть технології, а вони прийдуть, де отакі 200 квадратних метрів і завод сталеплавильний, який випускає 35 тисяч тонн металу, те ж саме, що майже Запоріжсталь, там плюс-мінус, вибачте, да? І я чому емоційно розмовляю? Бо світ наповнений технологіями. На сьогодні, на жаль, стала система управління, яка не здатна сьогодні вислухати громадських діячів, яка створює структури, ручну громадську раду, де люди просто перестають вчитися, яка створює щось інше. Вони не сьогодні, на жаль, не здатні створити, скажімо, таку мозгову діяльність, яка просто би створила гнучку стратегію. Розумієте, ми пропонуємо дуже просто: створіть робочу групу, яка випише проєкт концепції. Шановні депутати, станьте в історію, прийміть концепцію розвитку, як це робиться у всьому світі. По концепції стратегії, а далі пишіть програми розвитку. Все, ви пропонуєте. Тобто, це те, про що йдеться в резолюції. Наскільки я розумію, от у мене в руках резолюція обговорення проєкту екологічного порядку денного. Пане Олексію, ви дали мені перед ефіром. Закликаємо нове скликання депутатського корпусу покласти
край практиці зняття з себе відповідальності, прийняти нову зрозумілу концепцію розвитку міста. Так, коротенько, я зачитала лише два пункти. Це два основні пункти, чи ще щось є? Ні, це ну, навколо цього. Все інше, воно, власне, навколо цього і базується. Тому що те, що ми ну, говорили, що є, бачите як, якби Запоріжжя, якби нам не була насаджена оця от стратегія, що ми маємо місто призначене, приречене, це його доля. Да? От йому сказали, твоя доля – давати стране метал. І, відповідно, залишатися з усім цим димом, яке є тут, метал кудись там пішов, а дим залишається в Запоріжжі. А перед цим це ж було місто, яке не мало такого от призначення давати стране метал. Ну, якби це призначення місту не було дано, воно б собі поволі продовжувало там розвиватися ну, більш ну, природним чином. Все одно були б якісь там проблеми, але в цьому випадку це от наше призначення, приречене, ми приречені. Оцю приреченість потрібно зняти. Як і коли плануєте розпочати співпрацю з новообраними представниками влади місцевої? Дивіться, резолюція якраз прописала для байдуже, ну, погодилися всі на тому, що хто пройде, хто би не пройде. От, але ми всі її підписуємо одразу, просто от я згоден з паном Олександром, як особистості, ти ж людиною залишаєшся, пройшов ти чи не пройшов, кандидат це таке, навіть депутат це теж пройде, але ти людина є, відповідальна людина, ти ставиш свою фамілію, твій підпис, він залишається під тим, і справді, знов погоджуюсь, у всіх є можливість війти історію, як ті, хто війде зараз, і ми бачимо, що кілька людей справді потрапляють до міської ради, інші не потрапляють, але ті, хто не потрапляють, вони сказали, що але ми теж залишаємося тут, і ми згодні, ми то підтвердили, але там є останнє речення, після завершення місцевих виборів рекомендуємо провести аналогічне обговорення безпосередньо з новим складом депутатського корпусу, щоби підтвердити ці наміри та визначити наступні кроки. Уже буде легше, тому що є кому підтягувати, є кому це передати, що послухайте, ми зустрілися, ми обговорили, це варто уваги, спільно. Давайте йти спільно, і ми будемо допомагати. Попри те, хто пройшов, то не пройшов, але допомагати ми будемо. Тобто громадськість, зокрема, в обличчі пана Олександра, буде приймати участь? Знаєте, я хочу сказати, що свого часу, в 15-му році, ми запропонували проєкт концепції і попросили створити робочу групу. Нам сказали так і не зробили цього. Але ми почали все рівно робити, працювати своїми силами, моментами, з бізнес-напрямками. Там. І от один із напрямків був «Запоріжжя – енергоефективне місто». Тобто концепція показує, щоб взагалі в ноль звести будинок по тому, що проблема тоді комунальна була. Ви знаєте, розумна одна людина, не буду рекламувати, але вона почула, вона зараз депутат і все інше. Його помічник, будучи головою ОСББ, це почув. І сьогодні цей будинок люди платять мінімум за свої комунальні витрати. Чому? Бо вони почули. І ми запропонували механізм. Да ви просто поїдьте до інвестора, да він, щоб зробити показові виступи, він готовий прислати і фахівців, і все. Для цього лише треба просто, щоб влада, ну, вона почула і створила такі речі, мобільні групи. А мобільної групи може бути Олексій, може бути група людей небайдужих. У нас прекрасні громадські організації, екоактивісти, взагалі супер. Таких немає взагалі в Україні. Скажіть, будь ласка, у нас не так багато часу. 30 секунд. То екоагенти – це все-таки популізм, декларативність, чи дійсно шлях щось змінити, щось напрацювати на зміни? Незалежно від влади, незалежно від їхньої позиції, все рівно будуть зміни. Пане Олексію. Ну, дивіться, ви так до всього можете відноситися. Якщо ви робите з метою популізму, то це буде популізм. Ну. Якщо ні, то ні. Якщо ні, друзі, то зміни в наших домівках залежать від нас з вами. На цьому наголошували наші сьогоднішні гості, консультант у проєктах міжурядової співпраці Україна-Нідерланди з питань біомаси і сталого розвитку, учасник об'єднання представників громадськості та науковців «Еко-коаліція» Олексій Стояновський та один із підписантів «Еко-аджентів» президент Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнська федерація СПАС» Олександр Притула. В студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону.
Думки експертів. Відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».